Вітаю в студії Ольга Мартинюк. В ефірі новини ЮА Одеса. Сьогодні о 10-й годині у Київському районному суді Одеси відбудеться чергове засідання у справі розслідування пожежі в дитячому таборі «Вікторія». На минулому засіданні, яке пройшло 6 березня, відбувся допит двох свідків по справі екс-директора дитячого табору «Вікторія» Петроса Саркісяна. Його обвинувачують у службовій недбалості, що призвела до загибелі трьох дівчат. Під час засідання адвокат потерпілих дітей Микола Стоянов подав клопотання щодо повторного допиту двох свідків у справі. Корпус почав горіти, ж говорю, от з лівого вугла. Це було десь, ще скажу, минут, ну, мабуть, 15-20, 11 так. Потім вже почали, наша охрана почала шуміти, тут крик підняли, вже слышно було зверху. Стали бігати. І бігали діти по території, тому що виводили дітей, і вже шум стояв на території. Пожарники локалізували тільки те, що знаходилося вокруг, щоб це не загорілось. Два корпуси ще стояли зліва впереді, ну і нас вони практично вбивали. А його там тушити вже було. Та я так розумію, що води не вистачило. Ви правильно сказали. Хоча всі пожарники говорять, що тушили, стільки ствол. Да, подождите, дайте ж сказати, ваша честь. Ми ставимо на допросі одного із вожатих, який участвував в евакуації. В частности, участвовал в эвакуации и потом принимал участие в, назовем их в кавычках, поисках кипятильника спустя двое суток после событий. Это первый момент. И второй, мы настаиваем на допросе начальника заведующего лаборатории МЧС господина Панкратова. Нагадаємо, пожежа в таборі «Вікторія» сталася в ніч на 16 вересня, півтори роки тому. Тоді спалахнув один з дерев'яних корпусів, якому було 42 дитини. Троє з них госпіталізували, троє згоріли. Рештки 12-річної Сніжани Арпентьєвої змогли ідентифікувати тільки через тиждень. Наші журналісти будуть присутніми на судовому засіданні. І з подробицями ми ознайомимо вас у наступних випусках. Сьогодні о 12-й годині в військовій академії, що знаходиться за адресою Фонтанська дорога 10, відбудеться відкриття нового спортивного комплексу. Про це нам повідомив Іван Калетник. За його словами, територія була покинута близько 15 років. Наші кореспонденти відвідують даний захід детальніше у наступних випусках. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-східний 5 метрів на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса – 10-13 градусів тепла. По Одеській області – 13-14 градусів вище нуля. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря в день – близько 60%. Схід сонця о 6.04, захід о 18.09. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».